І я маю честь вам представити. До нашої студії завітали Марина Васильєва, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, та Дмитро Терновий, директор Харківського театру на Жуках. Доброго ранку, вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Так, ну, минулого тижня ми говорили про початок. 17 травня стартувала Мельпомена на Миколаївщині. От що вже відбулося, які вже результати, розкажіть трошки. Ви знаєте, пройшло вже 5 днів, тобто середина фестивалю саме зараз, і безумовно багато вражень, багато цікавих колективів вже показали свою творчість, і ще попереду 5 днів, якщо рахувати і сьогоднішній, і ще не менш цікаві колективи і цікаві вистави попереду. Що хочеться сказати, вже побачили вистави, дві одразу, які представив нам колектив, який є ініціатором, організатором цього фестивалю «Мельпомена Таврії» і «Мельпомена на Миколаївщині». Це Херсонський театр імені Миколи Куліша. Дві дуже різні вистави. Одна моновистава на малій сцені була представлена «Іуда». Інша вистава – це така дуже сучасна, дуже креативна, дуже незвичайна, надзвичайна, оригінальна, багато можна слів говорити. Це вистава «Сумісний проект акторів з Німеччини і акторів Херсонського театру». Називається «Херсон 1918-2018». Також вже побачили дуже жіночну, дуже веселу, дуже таку сердешну, я б сказала, виставу, яка так і називається «Жінки», до речі. Це Полтавський театр до нас приїжджав. І дві вистави з Харкова. Це такий антрепризний проєкт, вистава, яка називається «Homo Sovieticus». Дуже яскрава, дуже цікава вистава, яку хочеться дійсно подивитися ще як мінімум двічі. І вистава, яку ми побачили вчора, вистава дивна, унікальна тим, що цією п'єсою автор якось переказав те, що буде у майбутньому. Як йому це вдалося, ми дізнаємося, адже директор театру на Жуках і автор п'єси зараз поряд зі мною. Так, доброго ранку. Розкажіть трошки детальніше про п'єсу, бо ось мене вже зацікава Марина розказала, що ось заубачила майбутнє, от розказала. І наскільки я знаю, то вона на початку навіть показували не в Україні, а за межами. От більш детально розкажіть за ідею п'єси. П'єса називається «Детализация». Она была написана в 2012 году. Действительно, за годы событий, которые произошли на Майдане. И она во многих деталях, детализация в деталях, она предсказала эти события, действительно. Часто спрашивают, как это могло произойти. Знаете, у меня тоже возникает такое питание, как оно могло статься? На самом деле, вообще, честно говоря, все это витало в воздухе. И я много лет работал журналистом, я очень много работал с информацией, и в принципе, представить себе, что может произойти, и я думал, что это произойдет не через год, честно говоря, а через два, когда состоятся выборы президентские, что это будет реальная война, потому что стороны к ней готовились как к войне. Доведя эту ситуацию до какого-то предела, то можно было бы представить, чем это, чревато все. Вот. Но произошло все раньше, через год. Пьеса была написана в 2012 году, и сразу я ее подал на конкурс, который называется «Говорить о границах. Жизнь в эпоху перемен». Это конкурс, который Австрийский культурный форум проводит в странах Восточной Европы, драматургический конкурс. Каждый год в новой стране. И в том году он впервые проходил в Украине, я подал пьесу, и пьеса была признана лучшей. И после этого ее перевели на немецкий язык сразу же, издали и поставили в Австрии, в Германии. И позже уже были переводы потом на польский, на французский. Как раз вот буквально недавно, перед нашим приездом сюда, вышла премьера в Париже этой пьесы на французском языке, естественно. А мы не собирались, не планировали, честно говоря, ставить эту пьесу. Моя жена, художественный руководитель, режиссер театра на Жуках, она говорила, что не видит, как это сделать у нас. Но потом в какой-то момент,
спектакль, он как стихи, он иногда приходит, да, откуда-то. Вот, и вдруг у него появилось видение, как это сделать, ну, в нашей эстетике, в наших каких-то, в нашей традиции, да, в нашей системе, и сказали, делаем, и как раз ровно к десятилетию нашего театра, которое мы отмечали в декабре прошлого года, мы выпустили спектакль, вот, то есть он сам совсем-совсем свежий, и мы выпустили спектакль, мы отыграли премьерные показы, и впервые подали заявку на Мельпомену Таври, куда очень давно собирались. У нас каждый год не складывалось что-то, ну, потому что были там фестивали на май какие-то свои проекты. И в этом году мы впервые подали заявку. 20 лет Мельпомене, 10 лет театру на Жуках, и все срослось. Все, и вот мы здесь, да. Я ще хочу сказати про те, як зірки зійшлися. Треба сказати ще про те, що нещодавно відбулася прем'єра у нас в театрі «Шекспір. 12 ніч», і Ольга Тернова поставила у нас цю виставу. Втім, річ не про те, а про те, що десь у цей період, поки гості з театру на Жуках були у нас в Миколаєві, у нас в театрі, вирішили прочитати п'єсу «Деталізація» для тих, хто бажає послухати сучасну драматургію, тим більше таку унікальну. Приходили наші журналісти миколаївські, приходили наші письменники-поети миколаївські, щоб послухати, поспілкуватися. І от так сталося, що десь у цей же період Дмитро домовився про участь у Мельпомені, і приїхали вони до нас, і вже ці слухачі, які познайомилися з Дмитром і слухали його п'єсу, прийшли, щоб подивитися на реалізацію її на сцені. Це було дуже-дуже цікаво. У нас, видите, с Николаевым какие-то такие связи уже много лет. Мы здесь уже не первый раз на фестивале, на самом деле. И вот потом была вот эта вот работа. Ольга приезжала поставить «12-ю ночь», и читка была. Так что тут какие-то мы... У нас какие-то очень давние связи. Нам Николаев очень нравится. Тут всегда очень тепло, душевно принимают. И в этот раз не исключение. Очень, очень здорово, очень хорошие. Знаете, попадаешь как будто бы, ну, уже... не знаю, в свою сім'ю, там, не знаю, какое-то вот ощущение такое, что ты к друзьям приехал по-настоящему. Дуже приємно чути такі відгуки, дійсно, про Миколаїв. Ну і, Марино, вам слово, декілька слів. Трошки проанонсуйте, що чекає на глядачів ще от на, ну, от 5 днів. Що ще чекати, що можна ще побачити? Ну, я розумію, що квитки розкупили, ну хоча б послухати, що буде, розкажіть. Ви знаєте, приємно говорити про друзів. Тільки що говорили про те, що у нас дуже гостинне місто, гостинний глядач. Це про це кажуть усі, хто приїжджає з виставами до нашого міста, це 100%, що ми гостинні хазяї наших фестивалів, так, які ми тут влаштовуємо. І чому приємно говорити про друзів? Тому що дуже часто приїжджають вже ці колективи, які стали для нас рідними, яких дуже полюбляє наш глядач. І от саме сьогодні ввечері відбудеться вистава під назвою «Циганка Аза» колективу, у якого у Миколаєві вже є фан-клуб. І у цьому фан-клубі є чимало журналістів, які відвідують щоразу вистави цього театру. Це театр, Кіровоградський театр. Вони дуже часто приїздили до нас із гастролями і на фестиваль «Homo Ludens». І от беруть участь вже у Мельпомені на Миколаївщині. Це одна з найкращих вистав цього театру. І дуже приємно, що саме її привезли на фестиваль Мельпомена на Миколаївщині. Також у вас буде нагода, любі наші глядачі, побачити наших гостей з-за кордону. Це театр з міста Анікщай, Литва, театр з міста Браги, Португалія, ну і, безумовно, два театри з Києва, тож чекаємо вас у театрі. Тож буде гаряче, буде цікаво. Дякую вам за такий анонс, дякуємо за приємні відгуки, вам бажаємо ще насолодитися виставами. Так, а я нагадую, що до нас сьогодні завітали Марина Васильєва, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, та Дмитро Терновий, директор Харківського театру на Жуках. Дякуємо вам, що завітали.